Раз, два. Волна. П'ять, шість. Дальше і... Зараз у киянки Олени Чинки дуже насичене життя. Зранку власні репетиції, увечері уроки хореографії для дітей. Вона щодня по 10 годин на ногах. І часом навіть забуває, що це лише протези. 12 років тому Олена потрапила під потяг і втратила обидві ноги. Коли відкрила очі у реанімації, я сказала собі, так, у мене, ну як, мені ж треба ж на роботу, на мене чекають діти. Робота, друзі і сім'я стали головним стимулом, що змусив Олену знову стати на ноги. Спершу вона викладала вдома, а вже за 4 місяці вийшла на роботу. На заняття вона їздить на авто і керує сама, лише руками. Просто опускаю вниз і вже газує машина. Притормозити трошечки вперед. І все. На візку Олена їздить хіба що удома, а ще на танцполі. Вона захищає честь України на міжнародних конкурсах і дуже мріє створити власний реабілітаційний центр, щоб допомагати іншим людям з подібними проблемами. Така громадська організація вже 10 років існує у Чернігові. Колись у пошуках роботи сюди прийшов Віктор Семеренко. Тепер його сім'я тут. У хлопця немає рук від народження, але Віктор вчиться малювати на рівні з іншими. Доти був самоуком. Тренувався на шкільних підручниках. Допустимо, по правій стороні этот же ж там какой-то писатель, а на лівій пусто, де написано параграф этот. І я на де пусто рисував на ній. Ну я получав потом за это двойки. Тому що не можна на книжках рисувати. Зазвичай він малює, притиснувши пензля плечем, а наодинці, коли ніхто не бачить, творить ногами. Так у нього найкраще виходить. Я от іноді от сяду на природі і так смотриш, як вона красива. І воно от іноді от теж автоматом можу навіть взяти і рисувати автоматом. Ліва нога уже давно замінила Віктору обидві руки. Нею він чистить картоплю, самостійно вдягається і навіть ремонтує комп'ютери. Цим, до речі, і заробляє на життя. Защита роботи. А ще сподівається колись продати свої картини і назбирати на власну мрію. Ну от у мене мечта от хоча б маленьку квартиру мати. От. Все. Сергій Єрмаков теж мріє малювати олійними фарбами, та поки що обмежується ескізами. У нього лише 5% зору, але руки добре пам'ятають улюблену справу. Ну так, схематично все. Усі ці яскраві сукні – робота рук незрячого кутюр'є. Мода – це моя любов, і я не можу сказати, що це робота. Для мене це життя. Сергій Єрмаков дизайнує змалку. Починав з ляльок, тепер обшиває зірок шоу-бізнесу. Різко втрачати зір став лише після 30, коли його підкосив діабет. Зльот наверх – це результат хорошого шлепка під зад. От та ж історія. Теперішнє життя Єрмакова важко назвати безбарвним. Сергій весь час у роботі. Відрядження, презентації, спортзал і тусовки. Я не знаю, у кого такий ритм. Дуже не у багатьох людей. Зараз Сергій взяв курс на Голлівуд. У нього чимало планів, пов'язаних із великим кіно. Зокрема, він мріє про Оскара за найкращі костюми. Вони різні і з різними вадами, але Сергія, Олену та Віктора об'єднує любов до життя. А ще вони змогли довести собі та іншим, що коли немає рук, ніг та зору – не біда, якщо твориш серцем. Я вдячна Господу за те, що сталося, як би це не звучало. Відчаюватися не треба, да. А я, тим більше, життя одна, і їй треба радитися. Тетяна Мельниченко, Олександр Алєксєєв, Андрій Марченко, Володимир Кузьменко. Перший національний.